Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Transport Fever 2. Продовжуємо далі, це у нас четверта серія забудування потихеньку мапи. Я не впевнений, що ми її забудуємо, але треба хоча б спробувати. Вірно? Минулі серії ми налаштували, що тепер в нас йде прибуток в мільйони, і цього достатньо, щоб ми почали потихеньку будувати залізницю. Цим ми зараз і будемо займатися. Але, по-перше, знаєте, що я хотів би зробити? Я хотів би зробити пасажирське перевезення між Києвом і оцим містом. Ну, просто там декілька автобусів пустити, нехай будуть, а потім вже буду розповідати, що ми будемо привозити. Я, напевно, буду забезпечувати оце місто, там вже і бровари писали. Це, ну, я потім ще загляну в коменти, подивлюсь, який комент найбільш всього вподобає, як зібрав, і ту назву, якби, зроблю. Угу. Так, мені потрібно будівля, далі пасажири. Не хочу велетенську автобусну станцію з трамваями. Трамваї не бачу сенсу поки робити. Потім трамваї, може, зробимо. Так, і де мені тебе так поставити, щоб ти захопив? О! Ось тут ти захоплюєш усе місто, виходить. Вірно? Вірно. Зупинку тут. І ось тут мені потрібно так зробити, щоб воно все місто біленьким захоплювало. О! І ось тут. Все, є. Там автобусні лінії і все інше ми будемо налаштовувати трохи пізніше. Так, є. Тепер я, напевно, швидкість трохи більше зроблю, щоб у нас були гроші швидше. Маршрут. Далі встановлюємо ось так. І далі встановлюємо ось так. Нехай там декілька автобусів буде їздити. Київ, не знаю, що там буде. Коротше, Київ. Ось так. Є. Мені ось цікава річка. Річка тут. Я просто рахував, що місто десь приблизно до ось сюди може вирости. Ну, Київ. Десь приблизно ось сюди. Тобто до річки у цього міста буде вихід нормальний. Можна буде зробити якийсь порт. І по воді є в нас там є ще якесь місто. Ага, ось тут. О, можна пасажирів теж по воді якби зробити, щоб вони їздили. Ну це на майбутнє, далеке майбутнє, що можна так зробити. Добре, тепер поїхали, зараз виберемо транспортний засіб. Транспортний засіб. Як мені подобається, коли грошове забезпечення, добре. Так, що у нас тут є? 25 км на годину не підходить, а ось німецький C40 підходить. У нас 40 км на годину ж їздять у ці вантажівки. 40 км. Давайте купимо в кількості 2 на 194 тисячі. Так, і відправляємо їх на пасажирську лінію Київ. Все, виїжджайте, здарайте, я зараз на вас подивлюсь. Ну це все, це потихеньку вже починається якби розростатися транспортна ця імперія. Це тільки початок. Якщо ми добре налаштуємо залізницю і вона буде йти в прибуток, далі, якщо пасажироперевезення буде якби в попиті і буде дуже багатенько людей, тоді ми вже не автобуси будемо запускати, а можемо запустити вже залізницю або щось інше. Іноді можна не залізницю запускати, можна запускати трамваї. Але мені не подобається такий шлях, трамвайна лінія між містом одним і другим. Таке собі. Хоча деякі гравці це використовують, і я знаю, що це дуже-предуже прибутково. Як кажуть, кому подобається, кому ні. Так, добре, нехай вони тоді виконують свою працю, а ми поїхали. Дивіться, в це місто, поки що не назване, потрібна цегла. Зараз ми будемо виробляти цеглу, вона дуже легко виробляється цегла, і будемо транспортувати сюди. Скільки вона потребує? 110 цегли. А для чого ми це робимо? Дивіться, ми зможемо зробити це місто більше, воно буде більше потребувати у нас цих якого інструментів, і, звісно, в нас завод буде більше споживати
дошок і буде виробляти більше інструментів. І це дасть ще додатковий прибуток. Тому нам якби потрібно це зробити. Я хотів, знаєте, що подивитися лінію. Ту, що ми запускали в минулій серії. Ага. Ну, давайте, знаєте, що зробимо. Добавимо на лінію всього 1, 2, 3, 4, 5 транспортних засобів. Скопіювати. Зараз я подивлюсь, все вірно я зробив. Так, все вірно я зробив. Хочу, щоб вони підтримували норму річну 400 на жовтенькій лінії. І щоб я вже не переймався, що вони все перевозять, все доставляють, все в них там добре. Так, це ми закінчили. Нехай їдуть. Тепер йдемо сюди. Знайшов я місцевість, звідки ми будемо все це діло вести. Ось знаходиться у нас завод будівельних матеріалів, котрий виготовляє якраз цеглу. І звідси ми будемо залізницею транспортувати. Ось так це буде йти. Ось тут буде станція. І ось так ми будемо їхати. Скрізь цей завод. Нафтова свердловина, тобто. Ми його чіпати не будемо. Він потім через деякий час зникне. Далі ось так проїжджаємо. Тут такий невеликий буде поворіт. І сюди заїжджаємо. Чому саме сюди? Поясню. Дивіться, якщо зараз подивитися, з якого місця потребуються саме ресурси, то ось в цьому місці ресурси цегла більш всього потрібно. Тобто ось тут цегла, і ось тут потрібно ставити станцію розвантаження. А ось тут, звісно, вон, бачите, інструменти. А якщо ми будемо займатися пасажирами, тут вже дуже така цікава річ, щоб ми розуміли. Тобто я розумів, буде це місто віддавати пасажирів або приймати. Якщо буде віддавати, то з зелененькою, зараз покажу, як це, може комусь буде цікаво. Ось бачите, оце зелененька, це житлові будинки, а ось це жовтенькі промислові, а ось це комерційні будівлі. Щоб зробити потік людей, треба з зеленої зони, неважливо якої, ввести в ось цю промислову або комерційні будівлі. І тоді потік людей буде. Ну, так працює в грі. Не завжди може станція весь, все місто охопити, і треба якби робити таке. Ну, це вже потім. Головне, щоб ви знали, що така механіка гри, і її треба якось використовувати. Так, поїхав. Мені потрібен оцей кар'єр. Зараз ми його трохи... Ось так, він налаштуємо під себе. Далі пришвидшимо швидкість, щоб у нас гроші швидше йшли. І далі поїхав налаштовувати. Так, на майбутнє. Давайте зробимо, що тут буде дорога, котра буде проїжджати скрізь. Проїжджати скрізь, і вона нехай буде найбільша. Ось така. Можна навіть... Так, ось така нехай залишимо її. У нас вже там місто є? Так, місто у нас є, тобто тут може бути магістраль, котра буде йти. Це місто. Тим паче вони не з'єднані, і можна буде пасажироперевезення спочатку автобусом зробити, а потім вже і залізницею. Так, завдання у нас таке. Ми зараз беремо з кар'єру каміння, веземо його на завод будівельних матеріалів, створюємо там цеглу, далі біля цегельного заводу будуємо станцію завантаження, ось таку кінцеву вантажну станцію. Проводимо колію і тут станцію ставимо розвантаження. Все, купуємо потяг, запускаємо і наглядаємо, як він, скільки дає прибутку, чи дає мінус. Я, до речі, не знаю, буде йти прибуток, повинен бути прибуток і йти. Відстань нормально. Так, є. А скільки коштує ця дорога? 33, а ця... 10. Давай ось тут зробимо велетенську, а тут маленьку дорогу зробимо, щоб можна було покращити. Мені не потрібно. Так. Давай ось так, невеликий поворот. Ага, є вон там місце, де я можу якраз пролізти. Давай.
Щоб багатецько грошей не використовувати. О! О! Добре. Ще трохи. Ось так. Що там виходить? Вниз пішує? Вниз пішує. Добре. Між одною горою і іншою. І тепер вниз, потихеньку. Ось так. Будемо спускатися. Можна було просто зробити пряму дорогу і не цей, якби. Не мучатися, але я хочу ось так зробити. Я хочу зробити ось так. Що там заважає? Ага. Тобто я трохи вперся. А, давай тоді трохи назад. Звідси і туди. Зробимо напрямок. Так. Зіткнення. А що, я не з'єднав його? О. О! Так, ось бачиш? Трохи насипу зробила. І тепер дорожче. Давай тоді ось тут виходимо. І тепер вниз пішли. Ну тут шлях буде. Тепер вниз. Ще. Куди нам треба? О! Ну, не рівненький, нормальний. Рівненький, то ж, не завжди добре. Я чому роблю ось такі шляхи? Чим далі йде шлях від однієї точки до іншої, забезпечення, тим більше грошей за це дають. Маєте це на увазі. Тому краще якось там гору оминути або ще щось зробити. Є тільки випадки тоді, коли потрібно цей, якби, швидкість. І тоді вже коригуєш ти шлях. Щоб він був швидший. Якщо ти не вкладаєшся за один рік, там, 15-16 хвилин інтервалу, тоді ти вже починаєш робити так, щоб вкластись в один рік. І скорочуєш шлях, там, через гору робиш, або ще через що-небудь. Я зараз спробую прицілитись. Угу. О, ось так. Повинно зараз добре коло таке вийти, якщо вірно. Ну, майже. Ну, давай подивимось. Ну, майже те, що я хотів. Крім останнього з'єднання, мені не подобається, як воно з'єднало, тому зараз трохи сам зроблю. Сюди. Так, давай трохи назад. Угу. І тепер поїхали. О! Ось так, я думаю, буде добре. Все. Є. Зробили. І тут, звісно, розвантажуємося. Так, поїхали станцію завантаження робити. Зразу ставити будівлю депо, дорожнє депо. Дорожнє депо в мене буде знаходитися ось тут. Ага. Так. Ну що, буду показувати все будівництво. Раз вам подобається, все добре, що вам подобається, буду показувати все будівництво, казати думки свої, що як я де використовую, чому. Так, давай тут трохи ось так зробимо, добре. Тепер ставимо. Ага. Під'єднуємо вулицю. Це нехай так і буде. І тепер станцію завантаження. Станцію завантаження. Ну, десь ось тут можна поставити. Тільки 30 метрів нехай вона буде. О! Все, є. Можна потім буде її розширити при бажанні, якщо потрібно буде, і якось по-інакшому зробити. Так, є, налаштували. Що там з грошима? 4 мільйони, добре. Це мені подобається. Тобто ми будуємо, оце всі дороги, котрі ми будуємо,
на них витрачаються гроші. На них витрачаються гроші. Так, а ось тут далі мені потрібно розвантаження. Просто ви повинні проїхати, розвантажити і все. І більш нічого я не потрібно робити. Все, є. Каміння. Так, ось тут треба зараз кар'єр. Зразу підписуємо. Кар'єр. Вірно. Без м'якого знаку буде добре. Кар'єр, а ось тут буде зразу будівельний. Будівельний. Будівельні матеріали. Так, є, зробили. Там є, тепер налаштовуємо маршрут. Звідси сюди. Угу. Це у нас буде каміння. Каміння. І що це у нас? Це каміння. Ні, не цехло. БМ. Будівельні матеріали, скорочення. Коротше, зроблю. Так. І запускаємо. Спочатку одненьке запустимо. Так, купити транспортний засіб, вантажний. Тентовий. Весь вантаж. Тут немає в нас ще таких, котрі перевозять каміння, вугілля. Вони такі велетенські. Я їх завжди використовую. Зараз немає, тому беремо тентовий бенз. Угу. І на лінію каміння. Все, виїжджай. Так, стій. І зараз підемо в залізницю робити. Воно поїхало. Хочу проїхатись, подивитись. Це мене потім ще може таке, що переклинити. Я буду перероблювати всі... А, все вірно. Всі шляхи перероблювати. У мене таке теж буває. Так, все, заїхав. А ну давай покажи, як ми там зробили цю дорогу. Ну рівненько. Тут рівненько, тут мені подобається. Ось тут зовсім така файна місцевість. Тут вниз. Та. Файно вийшло. Трохи ось тут подкоригувати і буде все добре. Буде все добре. Це вивантажуйся, зараз я подивлюсь, скільки ти прибутку дасиш. Нормально, скільки? Та показуй, скільки. 5, ні, не 5. 10 з копійками вийшло. Ну добре, тобто буде в прибуток виходити. Тепер залізниця. Зараз я підготую. Так. Я, до речі, не думав, що я так швидко вийду в залізницю. Мені дуже це подобається, що ми так вийшли в залізницю. Тому що залізниця — це таке діло. Головне, щоб зараз ще вона була прибуткова. Збудувати її можна ще і в першій серії, але щоб зробити її прибутково, це вже інша справа. У нас зараз фінансове таке забезпечення є, при котрому ми можемо все робити. Так, я напевно хочу, щоб два шляхи зразу було. Як ви зробити так? Давай. Я напевно зараз виведу його трохи далі. Так, ні, не треба ось так повертати. Просто хочу приєднати добре цей залізницю. О. Ось так. Є. Що там у нас по лінії? Скільки потрібно додати? Каміння. Інтервал 6 хвилин, норма 15. Серйозно? 20? 20 автівок всього додати і буде добре. Ні, 20 автівок, це буде тільки 300. Це скільки?
Коротше, 20 поки добавлю. Зараз куплю зразу. Вантаж. 19. Угу. Одна вже є. Мільйон віддаємо. І нехай відправляємо. Це буде 300. 300 норма. Перевезення каміння. На будівельні матеріали. Якраз те, що потрібно. Угу. Ну і подивимося, скільки там прибутку буде. Далі вже відкоригую. Шість автівок виходить. Тобто шість автівок ще додати, і буде якраз норма в 400 за один рік. Так. Ну, давай тепер ставити. Ставлю так. Питання тільки на... Давай, напевно, в нас гроші є. Роблю максимальну, щоб вона була. Якщо ми будемо збільшувати кількість вагонів, щоб у нас було куди це робити. Біля міста майже знаходимось. Ну, добре. Сподіваюсь, там не дуже сильно буде. Так, є. Тепер повели першу лінію. Зараз я трохи тут зроблю, як я хочу. А, в нас немає інших колів, у нас тільки зараз звичайні колі, все, зрозумів. Я ж забуваю, у нас 1912 рік тільки колі. Угу. Другу також. Далі робимо ось таку стрілку. А чому неможливо? Що там таке? О, все можливо. Є, це зробили. Він поки один буде їздити, ці не буду розставляти сигнали. І потягли. Ну що, куди нам там потрібно? Ага, у нас орієнтир на автовійці виходить, вірно? Нафтова свердловина, орієнтир. Тобто ось туди. Все, давай. Угу. Далі. Тепер ось так. Шлях, може, потім підрівняю. Залізницю краще велетенськими відрізками будувати. Але мені зараз потрібно, щоб трохи зекономити грошей. Пробудувати завжди можна, коли будуть гроші. Так, є. Угу. Так, ось тут найцікавіше зараз буде. Наскільки тут йде велетенський спуск? О-фу-фу-фу-фу. Ну, зараз ще спробуємо. Зараз спробуємо, нічого страшного. Так, ага. Ну, трохи сповільнення він там буде робити. Ось так. Ага. І давай, оп. Спробуємо ось такое. Будь ласоньки. Я тебе прошу, давай мост все-таки повело. Добре, тоді давай скористаємося, щоб зниження було швидкості десь до 60. І далі ось так. Вниз. Слухай, не може воно спуститися донизу. Зараз треба спробувати.
Ні-ні-ні-ні-ні, так не виходить. Давай через цей і будемо дивитися. Ось видимо і на одненьку відхиляємося, вірно? Видимо. І тут же місток такий пішов, капець. Треба з іншого боку вести. Давай звідси. Чого зараз зробимо? Зараз зробимо. Це вам не по рівненькому підійматися. Так. Ставимо станцію. Повертайся, що сказати. Спочатку треба тебе якось зробити, щоб ти працювала, а потім вже будемо відкориговувати. Перебудовувати, відкориговувати. І 700 тисяч. Так. Угу. Бачите, як складно робити, коли місцевість не дуже рівна, дуже складно щось зробити. Так, тепер питання, який я там взяв, звідки? Оце я взяв, добре. І нам теж потрібно взяти ось цей. І тепер повели. Може з цього боку краще вийде піднятися доверху. Ага, ні, звідси не потрібно підійматися, трохи раніше тоді. Звідси. Ні. Давай тоді будемо підіймати так. Де там? Що, ти не можеш підняти вверх? Так, давай по ландшафту тоді дивитися. Ось можна з цього боку піднятися. І якраз можна буде ось там і з'єднатися. Добре. Давай тоді спробуємо. Можна ще так спробувати, але на максимально. Так, підняв. І тепер давай. А ну ще піднімеш, ні? Ні, більш не піднімає. А як мені тоді тебе зробити? Так, давай тоді я шматок звідси і ще підіймо. Шматок звідси і підіймаємо. О. Ні, каже, замало. Замало, каже, добре. Тоді давай з цього шматку. О, підій. Ось так. Максимально вже натиснуло, щоб підіймало. Наскільки це можливо. Так, добре, давай тоді ось тут вирівнюємося. Це ми зайшли на ось цю, так? Вирівнюємось, вирівнюємось, вирівнюємось. Хоча б до 70 км на годину. О, все. Вийшло. І де там у нас з'єднання? Ось і ось. Що вона там? Ні, не дає. Так, добре. Давай на 80.
Ось так. Коротше, вийде, напевно, налаштування все це довге. А скільки тут, мені цікаво, ось тут 16 метрів, а я підіймаюся на... О, скільки? 150 метрів? Ну, воно і зрозуміло, чому я не можу вивести на 150 метрів піднятися. Це ще та річ. Так, добре. Тоді десь ось тут. І звідси нам потрібно намагатися. 150 метрів потихеньку, потихеньку йти вниз. Так, ось. 120. Так, йдемо, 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 йдемо. Намагаюся якомога. Якщо ось так. І пішов місток зразу. А як такий зразу... Так, давай, напевно, трохи інакше зробимо. П'ятдесят. П'ять. Так, може з'єднається чи ні? Щось не зовсім виходить. Щось не зовсім виходить з'єднатися. Ой, в мене є одна думка, зараз я буду намагатися. Якщо ось так провести. Так, це 90 метрів. Далі. Так, повертаємо. Ще, ще. Скільки це? Звісно, не так він швидко буде їхати, як я думав, але нехай хоч так. О, дуже сильний ухил, каже. А ну давай ще. Дуже сильний ухил, ти що ж ти скажеш? Ми майже вже з тобою з'єдналися, ну давай. Тут 139, а я виліз на 112. Давай ось так по рівненькому. Тільки не через місток, а не дає. Ох, добре, добре, зараз. Зараз, зараз зробимо. Все одно гроші йдуть. Може якось... Ну, ну стой. Так, ось там. А ось це ми будемо ввести зараз. То скільки? Сто тридцять п'ять. Сто двадцять.
Ось так, 120 метрів. Майже вже вийшло. Так, є. І ось так пішов. О, все. Фу. Зараз приєднаємося. І що в нас вийшло? Але ми змогли. Зараз будемо потяг запускати. За тебе бачили, скільки часу прийшлось. Щоб з'єднати все це. Так, а можна якось рівненько приєднатися? Ти можеш це зробити? Ми щось вже тут. Просто з'єднай це рівненько. Це, звісно, не так швидко, як хотілося би, але... О! Ні, це не те. Трохи по-іншому. 90. Ну, нехай хоча б так. Фу, вийшло. Невже? Навряд чи, напевно, хтось там буде дивитися, як я все це виводив. Вже не захотів вирізати. Як я все це роблю, щоб ви бачили, наскільки мені там складно було зробити цей шлях. Я б міг би його зробити швидше, при умові, що у мене було б дуже багатецько грошей на трансформування. А так, як у мене грошей на трансформування немає, тому я цього і не робив. Так. Давай, напевно, звідси. Звідси ось так. Угу. Це буде депо. Є. І тепер приєднуємо. Все. Є. Тепер йдемо дивитися, скільки коштує... А, лінію потрібно ще зробити. Чекай. Звідси. І, звісно, сюди. Є. Це у нас... Це його місто. Можна місто. Ні, це його місто. Є. Це його місто. Є, зробила. Ну що там, скільки подяги коштують? Давай. 700 тисяч. Можемо, але 50 км на годину, ну це таке. На 10 км швидше тільки. Так, цей 40 км на годину. О, це вже 60 мільйон коштує. І 271 тисяча на рік обслуговування. 3 мільйони 100 км. 3 мільйони 100 км. Давай, напевно, з маленького почнемо. 60. У нас все одно там, якби, 100 км він постійно не зможе їхати. А ось 60 зможе, і це швидше, чим наші автівки. Наші автівки і тільки скільки там, 40 км на годину можуть їхати. Так, додати. Мільйон. Тепер нам потрібно вантаж. Вантаж. Ось платформа. Платформа зі стійками така. 80 км на годину, а це 50 км на годину, а він у нас 60 може їздити, тобто, якщо ми цю поставимо, вона буде в нас тільки 50 їхати. Так, 372 тисячі. Давайте, серйозно. Ну, два вагони зробимо, щоб було. Може, ще один. Все, три вагони зробив. Купити. На лінію.
це Гуа місто. Поїхали. Фух, скільки ми витратили всього, але ми це змогли зробити. Зараз подивимось, заради чого ми там все це виробляли. Як же він цікаво виглядає. Ну, поїхали. Цікаво, скільки він буде прибутку давати. Все, розігнався. А ну від першої. Давайте пришвидшимо час. І поїхали. Ну, він тут, звісно, підіймається. Ну, 60 тримає. Тобто, це якраз для нього створений маршрут. 60 тримає постійно. Ось тут трохи 46, ну, потім можна буде виправити. 50. Як від першої? О, та, від першої особи це, звісно, файно виглядає. Добре, добре. Ми ще відкоригуємо цей маршрут. Головне, що він є. І це вже добре. Головне, що він є. А там вже можна буде якось трохи краще його зробити. Або трохи інакше. Просто найшвидший шлях тільки через ці гори. Ну, можна буде тунель зробити. Коли гроші будуть, там за 2-3 мільйони тунель зробити. Наразі я б не зміг би за 2-3 мільйони тунель зробити. Цікаво, як наглядати за цим все. Що, ми прибули. Бачу цього. Одинадцять цего завантажили ми. А скільки він їхав? 17 хвилин він їхав. Майже один рік. Майже один рік. Тут треба, щоб він трохи швидше їхав. Хоча він це перший раз тільки зробив. Може на другий раз буде швидше. Це, звісно, не 100%. А ну давай. О! А ну що там з цеглою? Цегла, добре. Круч! Молодець. Зараз ми подивимося, скільки прибутку буде. А скільки вміщує, до речі, я забув подивитися ці, як його, забув подивитися, скільки вміщують вагони по кількості. Захоплюючи, він тут їде, ось тут треба якось підрівняти. Так, ну все, давай, хлопче, під'їжджай. Зараз я подивлюсь на твій прибуток. Одинадцять одиниць. І... Давай. Станція довга, поки під'їде. Не побачив, скільки прибутку. 100 тисяч за 11 одиниць. А витрати поки 71. Поточні витрати 400. А скільки він всього? Він за рік 400 жре. 100 тисяч за 11. А в тебе скільки вміщується, хлопче? Не подивився. Викиди. Міськість 24. Тобто треба збільшувати. Треба його збільшувати. Якщо він буде... Ану, давай, зараз порахуємо. За 11 100 тисяч дали. В нього на 24. Тобто це 200 з копійками тисяч. Це ще 3 вагони, ще 200 тисяч. Вірно? Вірно.
Це 6, 7, 8 вагонів йому потрібно чіпляти. 8 вагонів чіпляти, і тоді він буде окуповуватися і йти в плюс. Але це потрібно, щоб було 8 вагонів. А скільки там один вагон вміщує? Так, так, так. Давай подивимось. Один вагон вміщує 8. Угу. Місткість. Тобто 10 вагонів – це 80 місткість. А прийняти може місто 76. Нормально. Тобто він повинен окуповуватися. Я тільки не розумію, чому місто трохи вниз пішло. Що це спричинило. Якість дуже погано. А, диви, скільки там людей. Ого, скільки людей стоїть. 86 хочуть поїхати в Київ. Угу. Ну все, тут цегла збільшується. Тепер треба подивитися рахунок. Диви. Подивитися рахунок, наскільки ми витягуємо все це діло чи ні. 900 тисяч. Щось там в мінуси пішло. А чому ця лінія мінусує так сильно? А, тому що вона не приймає стільки наразі. Завод не приймає 300 одиниць. Це треба, щоб завод покращився. Він наразі приймає зараз 100 одиниць. І ця лінія мінусує. Ну, добре. Добре, добре. Що він там їде? А ну давайте ще раз. Ось тепер він повинен повний завантажитися. А далі потрібно буде збільшувати. Бачите, скільки залізниця жаре? Це в нас ще був якби 1 мільйон прибутку, який ми ще досі маніпулюємо. 24 одиниці ти завантажив. Давай, хлопче. Я в тебе вірю. Скільки? Давай від першої особи проїдемося. Подивимось. Угу. Я якраз буду зараз дивитися на швидкість. Тут 60 км на годину. Дивитися, де що можна підрівняти, де можна що змінити. Я залізницю будував з цим, з електрикою. Це ж додаткові витрати. А, я навіть не побачу. Ну добре. Таке вже. Вже запізно. Ніхто нічого перебудовувати не буде. 60. Тут теж 60. 60. Ну тут він повноцінно видає свою швидкість. Ніде не гальмує. Ось тут пригальмував на 46 кілометрів. І далі знову йде 60. І ось тут, напевно, зараз ще пригальмує. Ні, не буде. Ні. В одному місці тільки пригальмовує, всі інші відрізки 60 кілометрів на годину, все добре. Ну, під'їжджай. Двісті тисяч. Ну все, треба підкоригувати тільки кількість вагонів, і все буде файно. Все буде файно. Що ж, на цьому буду завершувати. Як бачите, перший потяг ми зробили. Це було довго, звісно, і вийшло ось такий у нас маршрут. До речі, дуже цікавий. Де він там? Ось звідси, ось такий... Може, потім підкоригуємо, трохи краще зробимо, але поки такий. Дякую тобі за перегляд. Зустрінемося в наступній серії. Скоріше всього, будемо все це підкориговувати, щоб у нас був прибуток стабільний. До побачення.